Курси реально бомба. Я новачок в ІТ, в цю сферу мене покликала моя подруга, вона в цій сфері вже 5 років, і тепер я можу скласти їй конкуренцію. На заняттях завжди панувала дружня атмосфера, ми спілкувалися, веселилися і просто багато розмовляли. Викладач попався в вогонь. Він завжди підтримував і допомагав, коли виникали труднощі. Після закінчення курсу я звернулася до наставника, і він допоміг мені скласти резюме, порадив, що треба відповідати на мінімум 20 вакансій на день, і просто підтримував, поки я шукала роботу. Через місяць я вже вийшла на рівень фулстек розробника. Я дуже вдячна Олександру за допомогу.